П'ятниця, 27 липня, на ваших годинниках 21.10, і це означає, що в ефірі програма «Громадський схід» про все, що відбувається на Донбасі та стосується Донбасу. Сьогодні говоритимемо про безпеку та відповідальність на військових навчаннях. Зокрема, про таке. Криворізький суд не поновив кримінальну справу за фактом порушень з боку військових на навчаннях, де поранили журналіста. Чи знайдуть винних в тому, що трапилось з кореспондентом першого Криворізького В'ячеславом Волком? Міномети «Молот» мають технічні недоліки та виходять з ладу після нетривалого використання. Такі дані – розслідування військової прокуратури. Говоримо про причини нещасних випадків з новітнім українським озброєнням. Як іноземні інструктори тренують українських військових на Яворівському полігоні? Спеціальний репортаж Громадського. Поранив журналіста? Вітаю! Жодної відповідальності не буде. Криворізький суд не поновив кримінальну справу за фактом порушень з боку військових на навчаннях, де поранили журналіста. Кореспондент першого Криворізького телеканалу В'ячеслав Волк більше року тому приїхав висвітлювати навчання військових. Там у нього випадково вистрелили. Розслідування інциденту триває вже більше року, в ньому учасники процесу періодично змінюють свідчення, зникають речові докази, а деякі свідки взагалі виїжджають за кордон. Увесь цей час В'ячеслав Волк прикутий до інвалідного візка. Кримінальна справа про його поранення закрита, є лише цивільний позов про відшкодування шкоди. То ще знайдуть винних у тому, що сталося з В'ячеславом, з'ясовувала моя колега Вікторія Рощина. Стань! Нормальний? Стань так! Це відео знято рік тому під час військових навчань з територіальної оборони у Кривоморозі. Задля інформування громадськості про діяльність сухопутних військ Збройних сил України туди були запрошені журналісти. Втім, замість сюжетів про хід військових навчань, новинну стрічку полонила звістка про трагедію. Одного з журналістів було поранено. Селище Христофорівка Дніпропетровської області. Саме тут зараз проживає криворізький журналіст В'ячеслав Волк. За 30 кілометрів від рідного Кривого Рогу чоловік проходить реабілітацію у батьків. В результаті отриманого рік тому вогнепального поранення Слава не рухається. Це картини Слава рисував в Модричах з реабілітологом ротом. Бралась кісточка в рот і рисувалась. Рік тому Слава працював на телеканалі «Перший Криворізький» відеооператором та журналістом. 6 липня 2017 року головний редактор відправила його на військові навчання, котрі проходили на території Саксаганської райради в період з 4 по 6 липня. Організатором даних навчань був Саксаганський військовий комісаріат Кривого Рогу під керівництвом Олександра Бритвича та управління сухопутних військ Збройних сил України. Журналісти про навчання дізнались від пресофіцера оперативного командування «Схід» Євгенія Романова, котрий і запропонував ЗМІ приїхати висвітлити навчання задля створення позитивного іміджу українського війська. Слава пригадує, що того ранку були певні попередження про біду. Цілий день у мене почався з того, що не потрібно було виїжджати з дому. Дочь плакала, не пускала з квартири, у мене шея ужасно боліла. Я прям не мог повернути голову. Ну, как бы все равно, как бы поехали. Головний редактор першого Криворізького Софія Скиба пригадує, що побачила, коли їх знімальна група прибула на місце. Там кидали гранату, там сиділи хлопці із гвинтівками, тут стояли мішки, блокпости, пресофіцери, командування. Як ми розуміємо, тепер уже це були інструктори-волонтери. Ми не звикли підставляти Збройні сили, власне, тому і достатньо так довірливо поставились до тієї ситуації. Коли ми закінчили писати основну частину інтерв'ю, добирали тут відеоряд, фото, відео, підійшов, тут ми стояли з колегою, з Колею Чірвою, підійшов дядя Міша, це його позивний, і, мовляв, ви ще щось будете знімати, можемо тут, значить, захоплення якесь організувати, давайте, значить, щось придумаємо. Коля був у брендованій футболці, він тоді працював на іншому ЗМІ, каже, я поки там сходжу, можу, ну, типу, цей. Ну, типу, я кажу, ну давайте я дівчина, це якось ефектно, ми якусь там типу, новинку внесемо. Він категорично ні, ви жінка, вас ламати не будемо, не етично. Окей, окей, і Славка стояв десь там от обабіч, і я його так гукнула, він актор взагалі. Славон у нас займався в театральній студії акторської майстерності. І я Славка гукнула, кажу, Славон, тут пропонують дозняти, типу, довіриш мені камеру, ти як? Він, да, окей. Я як, ну, чоловік, який завжди довіряв людям в формі. Ну, думаю, почему бы и нет? У меня было такое в голове, знаете, соглашусь, кенты посмотрят, поржут, ну, как бы.
И в момент, когда он меня заломал вот так вот за волосы, с того момента я вообще ничего не помню. Ну, как бы помню, но я тогда реально уже начал терять сознание. Встань! Вы нормальные люди? Встань-ка! Дайте... Стой, стреляй! На колени! Руки за голову! Вторую руку дал. Руку дал! Да я лежу, Лень. Ух вы, козлы! Лежать. Есть, вот. Вяжем. Что, мы наш батьки? Держись, держись, как сказать. Атаман он был. Ребята, там уже пауза, а у него сейчас мышцы сдают. Ну, давай. Даже шея пораспузила, я чувствую, как он напрягается. Мы потом начал заводить внутрь, непонятно почему. Там нет ни камер, никого. Там не было пресса, никого. Зачем он туда повел, неизвестно. Звон в голове такой, такой громкий, контузия такая. Я не понял, что произошло, я так упал, помню, как-то так левее, так на левую сторону. Ужасный звон в голове, я сразу понял, что у меня ничего не работает. Сразу так вот, тумблер такой, руки вата, ноги вата, вообще ничего не чувствую. И чувствую только в шее что-то горячее. Сначала подумал, что... Ну, не может быть боевых патронов, так как это, ну, учение. Я думал, ну, резиновая какая-то пуля просто мне хорошенечко так вмазала в шею. И я понимаю, что я начинаю отключаться просто. Ну, я начал думать о дочке. То, что, ну, как это так? У меня такая маленькая дочка. А я вот так вот просто вот сдамся, вот сейчас вот. Я просто не мог дышать, я не мог вдох сделать вообще. І отак. Журналісти, котрі перебували на вулиці, не одразу зрозуміли, що сталося. Всередину їх не пускали. Лише за кілька хвилин резервісти почали обговорювати трагедію між собою. Дура, де? Звичайно, любов. Ми через Нікіту. Почувши це, журналісти почали панікувати і їх пустили всередину. Там сидів дільничний офіцер поліції з абсолютно спокійним виразом обличчя, лужа крові. Я не бачила, чи був там пістолет, я про те не питала. Я кричала, дайте сумку, дайте Славкові речі, мені потрібні документи. І вилетіла. Ну, туди чорним входом, власне, вже як розповідали свідки, туди Славка і винесли до машини. Те, що я побачила, коли забирала Славкові речі, те, що ми побачили потім на кадрах під час слідчих дій, дуже відрізнялось. Тобто, що відбулося в той момент, поки я їхала в Тисячку, поки Славка оперували, поки сюди приїхала опергрупа, і що в цей момент робив дільничний офіцер, для нас до сих пір залишається загадкою. У лікарню, не дочекавшись швидкої, Славка відвіз той же чоловік, котрий і поранив його – військовий інструктор-волонтер Ігор Петренко. Він, за даними слідства, був членом громадської організації «Козацька варта Криворіжжя», залучався до приватної охорони, проходив службу в аеромобільних військах, а також має сертифікат закордонного зразка спеціаліста з тактико-спеціальної підготовки. За фактом злочину було відкрито два кримінальних провадження. Одне – щодо особи, котра безпосередньо стріляла – Ігора Петренко. Друге – щодо вини військових, котрі організували дані навчання. В матеріалах слідства йдеться, що Ігор Петренко не є військовим, а був залучений як інструктор-волонтер до навчань Саксаганським військовим комісаріатом Кривого Рогу, а саме керівником Олександром Бритвичем. Останній відмовився з нами говорити та відповідати на питання. Все, що я хотів сказати, я сказав в суді. Всі, які питання мені суд задавав, я відповів. Всі, які мені задавали... Я не хочу з вами спілкуватися, я вам сказав. Я посадова особа, я не маю права. Як громадянин України, я не хочу.
Під час допиту у Саксаганському суді чоловік зазначив, що раніше не був знайомий з Ігорем Петренком. Його порадили колеги-військові – Олег Бусень та Володимир Азарян. На питання, чим керували, залучаючи Петренка до навчань, відповів наступне. В інструкції конкретно не визначено, якими повинні властивостями чи якимись практичними набуттями повинен володіти інструктор. Повинен просто сказати, що в нього повинен бути той чи інший попит в тому чи іншому напрямку, на який його в подальшому потрібно були залучати. Тобто ми із слів людей, які безпосередньо брали участь в АТУ, яких ми знаємо, які нам порекомендували, що є такий чи інший волонтер, він вміє робити те. І поспілкувавшись з ним, що він розказав, і ми побачили, що справді людина практично навчена і знає ті чи інші питання, а також він перебував у громадському об'єднанні, через те ми його запросили на дані навчання. Але один з тих, хто начебто рекомендував Петренка комісаріату, Володимир Азарян, під час допиту у суді зазначив, що познайомився з ним лише під час навчань. Ви були раніше знайомі з Петренком? Ні. Це однозначно. Я, в принципі, не хочу там довго розказувати. Я можу одно сказати, що з Ігорем Петренком ми познайомились в день початку навчання. За словами Олександра Бритвича, програма навчань не передбачала імітації, тож це була особиста ініціатива Петренка, інших інструкторів та журналістів, про котру вони не повідомили тодішнього старшого на навчаннях Олександра Семенчука. Сам Ігор Петренко не захотів з нами спілкуватися та відповідати на будь-які запитання, зазначивши, що це може йому зашкодити. Вікторія, простіть нас, пожалуйста, пусть простять там ваші глядачі, просто це моє життя, це мій захист. Якщо це мені може нашкодити, я не знаю, що саме може мені нашкодити. Тому, вибачте, я не буду відповідати на ваші питання. Не треба проявляти таку настойчивість. Я вас поважаю, я поважаю свій. За даними слідства, чоловік мав при собі незаконно придбаний та принесений на навчання пістолет «Глок», в якому начебто знаходилось два бойових патрони. Під час імітації нападу він також використав її незаконно, адже попередньо під час інструктажу їм повідомляли про заборону використання вогнепальної зброї. Хоча на відео, зафіксованому першим Криворізьким, чутно, як Петренко попереджає навколо присутніх військових про те, що зараз застосує зброю. Прийдіть мені там надо, ні? Ні, а що ви? Ну, давай шмальну. Давайте що? Куди ти хочеш? Ну, в воздух, як положено, в той стріляти буду. Кого-то хоче розстановити, чи я сразу не хочу. Також у матеріалах справи йдеться про те, що Ігор Петренко прибув на навчання із запізненням. Про це говорило і керівництво військового комісаріату. Втім, за показами дільничого поліцейського, котрий перебував всередині райради, Ігор Петренко був присутній 6 липня близько 8:30 на інструктажі, де і мали перевіряти усіх на наявність вогнепальної зброї. В районе 8:30 вы видели Петренко на сборах? Да. А что он делал? Ну, инструктаж проводил. Он проводил инструктаж? Ну, стоял там. То бишь Петренко был на инструктаже? Да. Навіщо приніс зброю із собою на навчання, Ігор Петренко пояснив торік під час одного із засідань. Мав такий намір поїхати в цей день, у нас були полігонні стрільби для інструкторів. Якщо там буде можливість якось попрацювати з цією зброєю, ну, пішком, там ще якось. Але колеги Слави та його адвокат сумніваються у тому, що це була саме та зброя, адже з невідомих причин гільзи від пострілів не були знайдені. Ми до сих пір не знаємо, чи був це Глок, який у справі є, за нашими даними, тому що не знайшли ні гільзу, нічого не знайшли, хоча одразу приїхали потім, коли оперативники забрали стульчак, в якому швидше за все застрягла. Ні однієї, ні на вулиці, яка в Розарії полетіла, ні всередині. Ну, тобто ми до сих пір не знаємо, яка це була зброя. До того ж, адвокат родини потерпілих Максим Горельніков каже, що покази обвинуваченого часто змінювались. Петренко стверджує про те, що взагалі спочатку всі патрони були холості. Потім, через якийсь час, були змінені покази про те, що було декілька патронів. Перший патрон був холостий, а наступні патрони були бойовими. Але ми спілкувалися з експертами, і експерти стверджують про те, що
жоден професіонал або особа, яка дійсно розуміється на військовій зброї, не буде використовувати бойові холості набої безпосередньо разом. Тобто це і є норми чи правила безпеки. До слова, вперше поліцію викликали за 40 хвилин після інциденту. А той же дільничий поліцейський, котрий був присутній під час пострілу у райраді, на допиті у суді зазначив, що не зрозумів одразу, що сталося. Тільки я сказав, тому що не поняв, тому що вистріл був настільки тихий і крові було мало. Окрім певної халатності з боку військових та поліції, адвокат родини потерпілих з'ясував, що зброя, котра проходить у матеріалах справ, не та, з якою вчинили постріл. На сьогоднішній день ми маємо дані про те, що пістолет було замінено. Тобто постріл був здійснено не з цієї зброї, яка проходить по кримінальному провадженню. Відповідно, будемо з'ясовувати цю обставину. При отриманні фактичних даних будемо звертатися до правоохоронних органів, оскільки укриття доказів у кримінальній справі є також злочин. Через це адвокат родини Волк вимагав об'єктивного розслідування кримінальної справи щодо порушень з боку військових. Втім, у травні 2018-го її взагалі закрили, зазначивши, що вини військових знайдено не було. Закриттю справи передувала відповідна військова експертиза, замовлена слідчим військової прокуратури. Там були вказані питання, які він вважав за необхідне поставити експерту. Але питання потерпілої сторони тоді не врахували. Ми запитали у військової прокуратури про причини закриття справи про порушення прав потерпілих, на що нам відповіли так. Вони були відповідальні за проведення навчання. Ну, вони не відповідальні в даному випадку за те, що особи проносять з собою зброю і вчиняють кримінальне правопорушення. В даному випадку винуватий сам Петренко, який був ознайомлений із вимогами щодо заборони використання подібних речей. Я вам скажу більше, що він взагалі не мав права на використання даної зброї. І в нього не було офіційних дозволів на використання зброї. І військові не могли знати про те, що в нього взагалі зброя є. Вона була пронесена на територію виконкому таємно. Вона на ньому була не відкрита, і ніхто не бачив, що вона в нього є. На питання, за що ж тоді відповідали військові та чому не відреагували після першого почутого пострілу, прокурор не відповів. Наступне питання. Але запевнив, що імітація нападу відбулася під час перерви, хоча присутні запевняють, що це не так. Панове, я дико перепрошую, під час якої перерви, коли ось тут люди кидали гранату, імітуючи там поранених і так далі, ось там стояли стрілки, їх знімав комунальний канал, стояли блокпости, наверху були люди, да, деякі пішли палити. Але ніхто, в тому числі прес-офіцер, який відповідає за нашу присутність тут, жодного слова нам не сказав. Перерва. Ніхто цього не підтверджує. Резервісти під час показів у цивільній справі говорять, що у нас не було, в принципі, поняття перерва, крім спати. Також у прокуратурі наголосили на тому, що поряд не було військових. Хоча на відео видно, як під час імітації біля сходів знаходяться щонайменше троє військових, серед яких і старший лейтенант Володимир Азарян. Адвокат В'ячеслава Волка оскаржував постанову про закриття справи. Втім, 20 липня суддя Центрального міського районного суду Кривого Рогу залишила її без задоволення. Адвокати подаватимуть апеляцію. А родина В'ячеслава та сам чоловік сподіваються на те, що військові понесуть покарання та будуть фінансово допомагати родині. Ні слів. Не знаю. Ну, я вже багатьом відповідав на цей питання. Говорив, що їм залишилось тільки приїхати і добити мене просто і все. Должны понести наказание. Они не уследили. Очень много нарушений. То, что я тогда заметил, что как бы на военных учениях должно быть какое-то оцепление, чтобы там не ходили люди, обычные жители нашего города. Там мог пройти любой человек, зайти любой. С пистолетом, с автоматом на танке, мне кажется, можно было заехать. Как бы там было какое-то оцепление, но стоят военные, те курят в стороне. Там полиция где-то стоит, тоже непонятно, чем занимается. Как бы проходи и делай что угодно. З
лікарні Славу випасили у березні. Після цього він проходив реабілітацію у Модричах. Місяць тому повернувся до Криворіжжя. Нині проживає у батьків і планує наступний курс реабілітації. На відновлення йде багато грошей, з якими допомагають небайдужі люди, бо на пенсію 1400 гривень, за словами Славка, це було б неможливо. Ігор Петренко останнім часом намагається зв'язатися зі Славою та вибачитись. Втім, чоловік відмовляється від зустрічі та навіть розмов. З ним я не бачу смисла. Мені його простити? Друзі, рідні та колеги кажуть, що В'ячеслав тримається дуже мужньо. За словами чоловіка, йому є заради чого жити далі. Ну, я багато чого не успів. Що багато чого хочеться. Ну, а саме перше, це, звісно, хочеться дочку повести за руку в перший клас. Просто. Їй вот 2 годика исполнилось, поэтому время еще есть чуть-чуть. Мало, нужно успеть. Да, еще поцелуй, папа. А пип сделай папе по носику. Пип! Пип-пип-пип-пип-пип-пип-пип-пип-пип. Чому на військових навчаннях не завжди безпечно, та хто в таких випадках відповідальний за життя як самих військових, так і цивільних, котрі на них присутні? Про це ми запитали в командуванні сухопутних військ України. Підготовка військовослужбовців організовується та проводиться на основі статутів Збройних сил України, бойових статутів механізованих і танкових військ, сухопутних військ Збройних сил України, наказів і директив Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, настанов, посібників, методичних рекомендацій, розроблених на підставі досвіду, отриманого під час ведення бойових дій в районі проведення АТО. Порядок та послідовність відпрацювання предметів навчання визначається командиром підрозділу та відображається в розкладі занять роти на тиждень. Відповідальність за дотримання заходів безпеки під час проведення занять з підготовки покладається на керівника занять або старшого керівника. Забороняється починати заняття з використанням озброєння та техніки, бойові стрільби, водіння бойових машин без доведення заходів безпеки та контролю за їх дотриманням. Особовий склад, який не засвоїв правил та заходів безпеки, до стрільби та обслуговування стрільб не допускається. Після трагедії на Рівненському полігоні, коли загинуло 3 українських військових та ще 9 отримали поранення, Міністерство оборони України замовило додаткову технічну експертизу міномету «Молот». Чи закінчена вже експертиза та що вдалося з'ясувати? Основними моментами дослідження є безпосередньо міномет, метал, з якого він зроблений, та усі вузли і агрегати, які відповідають за його безпечну роботу, справність та відповідність нормам і технічним характеристикам самих мін. Аналізуються дії військовослужбовців, техніка безпеки, правильність дій керівництва. Говорити про остаточні висновки можна буде лише після повного завершення експертизи. На даний час встановлені певні невідповідності між робочою проєктною документацією та фактичною конструкцією міномета. За попередніми даними, вони між собою відрізняються, зокрема конструкцію запобіжника від подвійного заряджання. Є багато питань до інших узлів цього міномета. Як уже зазначалося, дослідження є абсолютно незалежним. Приміром, експертизу складу металу, з якого виготовлений міномет, у межах нашої експертизи здійснюють ще 3 непов'язані між собою профільні установи, які займаються виключно дослідженням металів. Поставлені до військової частини у Рівненській області міномети «Молот» мають технічні недоліки та виходять з ладу після нетривалого використання. Про це йдеться в матеріалах розслідування військової прокуратури Київського гарнізону. Загибель військових на Рівненському полігоні 6 липня – це вже 8-й інцидент за участі українських мінометів з початку поставок їх на озброєння у 2016 році. Про причини нещасних випадків та розслідування справи – далі в нашому сюжеті. Доставлені на Рівненський полігон міномети «Молот» мали технічні недоліки, а деякі вийшли з ладу після використання. Про це йдеться в постанові слідчого судді Печерського районного суду Києва.
З кінця 2016 року військова прокуратура безуспішно розслідує справу мінометів «Молот», після застосування яких загинуло вже 11 українських військовослужбовців та десятки зазнали поранень. В матеріалах справи вказується, що міномет «Молот» розроблявся за погодженням Генерального штабу та службових осіб Міністерства оборони. Інциденти під час використання «Молотів» можуть свідчити про недбале ставлення цих структур до військової служби, йдеться в постанові суду. Про недоліки українського міномету почали говорити самі військові майже одразу після ставок на озброєння. Костянтин Ільченко, колишній сержант Збройних сил, у 2016-му розповів, що втратив товариша по службі саме через несправність молота. Трагедія произошла не на войне, а на учебных стрельбах. Расчеты осваивали новинку украинского оборонпрома миномет М120-15 «Молот». Об этом миномете мы знали еще с весны. Отзывы о нем были как о ненадежном оружии, с которым постоянно что-то происходит. Поэтому появление 2 недели назад у нас в БАТе этого чуда техники было воспринято соответственно. Також колишній військовий 72-ї бригади Анатолій Топольський у серпні 16-го року після тестування міномету назвав його поганою копією радянського міномета «Сани». Ще нові міномети вже досить облізлі. Фарба стирається на раз. У тест-драйві брали участь 12 молотів. 2 з них випробовування не пройшли. Один розвалився вже на під'їзді на Вогневу, другий під час першого пострілу. Також банально відвалився механізм горизонтування. Є також фото нового колісного ходу. Кріплення ствола просто відвалилося. Після 5-го пострілу механізм одного з мінометів почав клинити. Ну і конструктивно незручні кріплення, громіздкий і незручний колісний хід і самі міномети дуже нестійкі. За інформацією Комітету з питань національної безпеки та оборони, під час використання молотів сталося 8 інцидентів. У половині з них гинули військові. Так, у липні 2016 року на полігоні «Широкий Лан» під час військових навчань вибухнула міна в мінометі «Молот». Тоді загинув один військовий і ще 10 отримали поранення. А згодом один з них від отриманих ран помер в госпіталі. В Збройних силах повідомили, вибух стався через несправну міну. 1 листопада в Новомиколаївці внаслідок вибуху міни в «Молоті» загинуло 2 бійців батальйону «Айдар». За офіційною версією, причина трагедії – подвійне заряджання. А вже 30 березня 2017 року в Авдіївці загинуло ще 3 бійців. За експертизою військової прокуратури, знову через несправність міни. Останній смертельний випадок стався 6 липня 2018 року. На Рівненському полігоні під час військових навчань загинуло 3 військових і 9 отримало поранення. Після проведеної експертизи заступник міністра оборони Ігор Павловський заявив, що міномет «Молот» вибухнув внаслідок подвійного заряджання. Більш за всього, трагічний випадок стався в зв'язку з подвійним заряджанням міномету в ході проведення стрільби. При цьому всі акти технічного стану перед початком стрільби свідчать про те, що міномет на початок виконання завдань за призначенням мінометної батареї, вся зброя була в справному стані. 12 липня координаторка медійної ініціативи «За права людини» Ольга Решетилова опублікувала матеріал про інцидент з мінометом «Молот» на Рівненському полігоні. В ньому один із поранених мінометників наполягає, що подвійного заряджання бути не могло. Була команда «Заряджай». Ми закинули другу міну, дьорнули за шнурок. Я побачив спалах, але міна не вийшла зі ствола. Ось тоді я зрозумів, що зараз буде вибух. Встиг розвернутися і зробити півкроку. Ні, це не може бути подвійне заряджання. Я чітко бачив вихід першої міни під час першого пострілу. Після того командир перевіряв канал ствола. У своєму матеріалі журналістка стверджує, міномет, в якому вибухнув снаряд, був пошкоджений ще у 2016 році. Після ремонту в 2017 його повернули назад до військової частини. У рекламаційному акті військова частина просила про заміну міномету. Проте акт приймання передачі робіт від 17 липня 2017 року свідчить, що маяк виконав роботи з гарантійного обслуговування і повернув бригаді ту саму одиницю озброєння. Колишній морський піхотинець Тарас Чмут каже, для розробки, тестування і випробувань зброї необхідно 1-2 роки. Натомість молоти з'явилися на озброєнні дуже швидко. Очевидно, хтось поспішав. Вони погано виконані. Це й погані шви, і різьба, і фарбування, і як болти закручені. До того ж є інформація, що і метал для них невідповідний. Сплави не зовсім відповідають типу зброї. Але це треба перевіряти. Це ті самі сані, тільки українські. У нас усі міни старі радянські. Я коли воював, були 60-х і 70-х років. Вони не псуються, на якість снаряду це не впливає, але є там така маленька пружинка, вона старіє. Через цю несправність міна може розірватися, не вийшовши з самого міномета, всередині.
Український міномет «Молот» виготовлявся на заміну радянського міномету «Сани» і мало чим від нього відрізняється. Майстер стрілецького озброєння Іван Савєлєв основну проблему молотів бачить у недотриманні постійного контролю за якістю. Тому, наприклад, стволи мінометів можуть бути різної якості. Міністерство оборони замовило молот заводу «Маяк» у травні 2015 року. Завод раніше виготовляв 50 років магнітофони. Зброю почав збирати лише у 2008 році. Вже у серпні 2015 року «Маяк» випустив перші зразки мінометів «Молот». Ціна за одиницю – 483 тисячі гривень. А уже в березні 2016 року першу партію нових мінометів передали Збройним силам. На «Маяку» визнають – виготовляли міномети в умовах браку часу. Чи будуть молоти зняті з виробництва, поки невідомо. Водночас генеральний директор «Укроборонпрому» Павло Букін каже, що на сьогоднішній день альтернативи молотам немає. І як загалом тренуються українські військові? Ми хочемо розповісти вам історію Юрія Костянчука з 80-ї бригади Збройних сил України. Він пройшов бої за Слов'янськ та Луганський аеропорт, де зазнав поранення. Тепер разом з підрозділом тренується на Яворівському полігоні, перед тим, як знову їхати на Донбас. Далі матеріал мого колеги Дмитра Реплянчука. Чисто виходять двоє. Пішли. Входимо. Тепер відход. Дим пішов. Видихай, бобер, ти що у нас старичок змучився, бачиш? Я ще фори дам. Зараз ще дим розійдеться і ще разок вийдемо. Скажи, скільки тобі років? 24. Як ти вирішив прийти в Збройні сили? Та не знаю, в мене вся сім'я служили. Тобто дід, тато, та й я вирішив піти. Я одразу пішов на контрактну службу в Львів, 80-ту, десантно-штурмову бригаду. Тренування різні, виїзди на полігони. Потім виїзд в АТО. Саме більш такі моменти запам'яталися – це Слов'янськ, Луганський аеропорт. От пересуваєтесь, тільки почули десь постріл, зараз. Контакт! І бажано казати, там, контакт на 11, на 12, щоб ваші друзі, з якими ви працюєте, які в кімнатах знаходяться, щоб вони чули і розуміли, що у вас контакт, що ти не просто так стріляєш. Це йде злагодження підрозділу зараз на Яворівському полігоні. Можливо, після цього місяць-два ще дадуть віддихнути і, можливо, на схід. Оцвіще тому і зв'язане. Типа він зв'язаний, раз, і виходить. Голову вмісимо, опускаєш, щоб не відділ нічого. Понял. Ну, лучше всього, якщо був мішок, то мішок йому на голову дівається. Ні, це серйозно. Ні, я понял. Це... А, ладно. Не надо. На раз. Там є патрони, дивися. Два. Чотири рішка, так? У мене три рішки. У мене три. Три. А, раз, два, три. Без підходів, без того просто зайшли. Я понял. Стоять! Руки за гол! Став! На стінку руки! Тримаєш? Стоять! Чистий! Рук, голову! Виводим! Виводим! До стіни! На колені! Все! То, що ми проходимо тут, а в реальному бою, там буде стояти на кону життя. І... Тобто життя мого напарника, наприклад, якщо я не буду правильно прикривати свій сектор, моє життя від того буде залежати. І оце все, що нас учать тут і дають знання. Хай хоч вони і в інших війнах участвували, але зброя майже схожа. Скрізь, пулі скрізь, тобто ракети, то все. То проблема в толкателі, правильно? Чи в щок? А може і в тому, і в тому. А може в тому, і в тому. Дістарі пристріляй, бо то наша. Це, то наша Дашка, пристріляй, нормально там. Забороняю стріляти несправною зброєю і несправними боєприпасами. Готові? Так. Заряджай! Огонь! Ще раз.
Ну, взагалі інструктора, вони професійні інструктора, і просто проводити як-небудь, як колись там в Союзі чи ще колись там робили, аби тільки той солдат приїхав, 12 патронів вистрілив і все. Ну, то всі знають, то всі служили, то що сказати. То тут зовсім інше. Понятно, що зараз в країні йде от АТО, антитерористична операція, навіть вже і по-іншому назвали неї. Тому йде більше підготовка, йде більше витрати на солдата, більше внимання на солдата. І... Подані! Є! О, пристріляно нормальок. Чергове. Якщо йдеться про підрозділи, які ми навчаємо, то це перш за все штабні навчання, тобто підготовка штабу, основаного на базі 2-го батальйону 80-ї бригади. Також польські інструктори працюють у таких напрямках, як артилерія, вогнева підтримка, групах розвідки і стрільців, а також групі саперів. Ставлюємо зажигательні трубки, підриваємо малі шашки, тротили, для того, щоб подивитися, з чим ми маємо справу, і от потім, з яким лічним составом ми займаємося. Так же само, перевірка здання на наличие розтяжок, мін, всяких сюрпризів по опиту, який применявся в зоні АТО. Лічний состав должен совершать ошибки, а ми повинні їм указувати це. Чтобы они ошибались здесь, а не в зоне АТО. Зараз ми йдемо до штабу і будемо проводити там заняття як інструктори. Там відпрацьовують тактичні штабні навчання. Здебільшого ми спостерігаємо за цією роботою, але по ходу діла підказуємо зі свого досвіду, як зробити краще. На штабних навчаннях відбувається обіг інформації щодо певних операцій. Щохвилини приходять нові накази, які обробляються і далі передаються під для виконання до своїх подвладних. Я центральний. Підрозділи зайняли оборону в заданих точках, готові до переходу в атаку на зачистку об'єкта Майорів. Прийом. Мінометку поставте свої міста, розвідку спросіть, де знаходиться. Ми спостерігаємо роботу на тактичному оперативному центрі. Ми виконуємо бойове завдання, підрозділи обороняються, не допускають прориву противника. Все живі. Куратор, я центральний. Артилерія – це дійсно боги війни. І от артилерійське озброєння, воно саме найпотужніше, як на мою думку. Тому що за 15 кілометрів ти можеш стояти з тою ракетою, з тою пушкою, а ти її не знаєш. Вроді би не бачиш ворога, а воно рветься. З того часу, як ми прибули сюди, з листопада минулого року по теперішній час, у деяких напрямках військової підготовки відбулося колосальне покращення. Підвищилися стандарти якості, особливо для систем важкого озброєння. Ми наближаємося до того, аби мати довершений результат. Використання можливостей та завдань місії, особливо розробка операційних напрацювань, переросла з дуже загальних уявлень до ефективної концепції. Різні моменти були, крили і градами, і мінометами, і великі калібри 152 САУ, і танки стріляли. Тобто, при самому відході було ранення. Це був останній день майже перед відходом. Нас почала крити дуже сильно артилерія. Забіг до, на ближню точку укриття. І через 5 хвилин просто дуже великий взрив, і все, я більше нічого не пам'ятаю, тобто мене відключило. Я вже очнувся. Все в диму, все це, і на моїх ногах, тобто, лежить бетонні плити. Мені прижили ноги, до кінця вони не впали. Вони просто прижили мені сильно ноги. По нас хлопці під обстрілами бігли, розкопували. Один хлопець загинув, тобто його придушило плитами. А остальні отримали теж, контузію,
різні пошкодження такі, тобто... Починаючи від кінцівок, ми перевіряємо, чи немає кровотечі. Руками перевіряємо, чи на голові немає поранення чи дирок. Наступні. Здимуємо йому камізельке. Потім знімаємо йому бронежилет. Розчинимо. Саме вбрання. Тепер ножницями розрізаємо цілий одяг. Перевіряємо ребра, чи не поломані. Повертаємо його на бік в позицію безпечну. Тепер він готовий вже до евакуації. До цього моменту ви проходили медицину? Так. Проходили. Щось інакше ви побачили, чи практично все то саме? Інакше, все знову. Абсолютно інакше. Добре, ще зараз поділи в двійки. Тепер поділіться по двійках. Ви вдвоє. Зробіть то саме, що він зробив тільки що. Лягай. Вибирайте пораненого, потім поміняєте з місцями. Він вам буде голос. Ідеш так, дивишся на студентів, які учаться, які там гуляють, там, ну, в барах сидять чи ще десь там. Але люди вже привикли, тобто кожен день дивитися новини. Ну, людина до всього привикає. І ну, чимось змирюється, чимось не змирюється. Ну, за 24 роки, тобто, мене мишлення з тої війни трохи змінилося. То буває, що от, сняться сни. Деколи сон вже не той, тобто, можу вночі зірватися. Тобто, ну, таке мало буває, це коли там іменно там щось нагадаємо, розговоримося з друзями, а воно потім в пам'яті десь відбувається. І може таке статися, тобто, але більш жорсткіший став, можливо. Все, тепер поміняйтесь. Бронежилет не знімати. Чого? Тому що мікрофон. Ну просто отак, типу, зробиш виліз. Як маю того і коли ви перевіряєте свого пораненого товариша і бачите якісь поранення, то використовуєте свою аптечку, яка знаходиться у вас засобами. Це все, що ми встигли вам розповісти цього тижня. Наступного тижня поговоримо про те, які релігії залишилися на окупованих територіях та як до них ставиться самоназвана влада. Тож дочекайтеся традиційно наступної п'ятниці о 21:10 на Громадському.